Здорово, пацаны! Сегодня будет уже короткое видео. Короче, ниж мечты Динамо про 1/4 Лигу Чемпионов. Короче, ниж разговор с военкомом. И короче, ниж президентство Ющенко. Бо я разумею, что вы меня не дуже раді бачите. Обычно в таких днях Гриша снимается. Але Гриша с Сталяном, ну вони в цей солодовом диму, хмельном царстве. Ну вы поняли. Ага. По справа в тому, що у нас після фестивалю залишилося ще трошки півка любої, і пацани сказали, що поки не доб'ють це все пиво, працювати не будуть. А як це так? Як ти будуть працювати? Нам треба доснімати кліпа. Ага, тому давайте, посадь пацанів, треба цього пива здихатись. Тому я придумав конкурс. Щоб виграти півчанське, треба зріфувати оці слова. Міністр, фестиваль, метафора, лайк, чіткі паца, підписка. І не просто зріфмувати, а треба, щоб воно було логічно і смішно. Главный приз. Два ящика пивка любое. Получит той подписчик, який пришле мені найсмішніший відос, якому він декламує свій віршик. Ще три. Я... Блядь, чотири показав. Ще три ящика пивка получать ті три людини, які напишуть віршика смішного під цим відео в коментарях. Переможця ми визначимо вже в цю суботу. Ха! Умова перемоги. Крутий комент. Ти підписаний на канал і ти зібрав дохера лайків. Ти переміг. По жизни ты лучший чувак на свете. Удачи! Рифмоплеты!